Ольга Іванова прийшла до каси Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії дізнатись, на яке число перенесли виставу, на яку жінка придбала квитки. Ми взяли квитки на виставу на 14-те, на суботу, а як загальний карантин, то, мабуть, вистава перенесена. Ну, от я підійшла подивитись, коли буде вистава іншого разу. Вистава перенесена на 4 квітня. Ольга Іванова говорить, прийдуть на виставу 4 квітня. Карантин підтримує. У мене родичка живе в Італії. Я от буквально сьогодні з нею спілкувалась по телефону. І вона каже, що в Італії теж спочатку був такий же карантин. І вони несерйозно до цього ставились. А зараз ситуація дуже погіршилась. У Миколаївському муздрамі тривають репетиції. Актори та працівники театру працюють за звичайним розкладом. Вистави на великій сцені у нас переносяться з березня на квітень. Деякі наші колеги вистави відміняли. Ми пішли з розумінням до того, щоб люди хочуть подивитися вистави. Люди купували квитки за 2-3 місяці і просто їх скасовувати не можна, тому трошки потіснилися. Про дати, на які перенесли вистави, з березня можна дізнатись на сайті театру та безпосередньо у театрі. Вистави відбуваються тільки на малій сцені. Мала сцена поки що працює, і ми сподіваємося, що вона буде працювати все ж таки в повному режимі, тому що там всього 50 місць. Всі заходи перенесені і у обласному палаці культури, де великий концертний зал вміщує тисячу людей. Звичайно, це складно перенести, тому що дійсно є план, звідно, якому ми працюємо, але ж все одно знаходимо місця, щось міняємо місцями, щось переносимо, все одно перенесено на квітень, травень і навіть червень. Це така ситуація в країні. І всі з розумінням ставляться до цього. Так що немає таких конфліктних ситуацій. Куплені квитки на всі заходи будуть дійсними в дату, на яку їх перенесли, говорить директор концерт-холу «Юність» Олег Кошовий. Карантин – це якби форс-мажор. Карантин – це форс-мажор, така ситуація скрізь по Україні. Тому каси квитки не приймають. Тобто ніхто не винен, ні організатори, ні артисти у ситуації, яка склалась, тому що всі заходи перенесені. Тобто квитки будуть дійсні на ті заходи, які заплановано. До 3 квітня у Миколаєві не відбуватиметься жодних заходів, які налічують понад 200 учасників або глядачів, говорить начальник управління культури Миколаївської міської ради Юрій Любаров. Ми можемо керувати безпосередньо низкою закладів. Це наші палаци культури, наші музичні і школи естетичного виховання, мистецькі школи. Вони згідно наказу Міністерства освіти та науки, вони відмінили свої заняття, роботу відмінили. А наші заклади, вони продовжують працювати в репетиційному режимі, але усі концерти, фестивалі, конкурси відмінено або перенесено. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.